З кожною спробою українських сил звільнити Іловайськ, міномети бойовиків били все інтенсивніше та прицільніше. Після третьої невдалої спроби штурму батальйони «Азов» і «Шахтарськ» вирішили перепочити і дочекатися підкріплення, бо вірогідність потрапити у котел була дуже високою. Але батальйон «Донбас» все ще знаходився під Іловайськом. Йому потрібна допомога, наполягав Юрій Береза, командир «Дніпра-1». Саме тут служив Артем Кравченко. Так як Донбас перший же день зайшов, а чим ми краще за них, розумієте, і вони героїчно вже тримали 3 дні оборону, наш комбат сказав, що хлопці, треба їм допомога. Майже всі згодились, деякі, розумієте, у кожного є своя психологічна межа. От. Але майже всі пішли, послухались комбата, і я так само розумію, бо чим ми краще за Донбас. От вони там тримають, вони герої, кладуть своє здоров'я, життя. Ну і ми теж туди пішли. Силовикам вдалося заволодіти частиною міста, але 26 серпня бійці зрозуміли, що знаходяться в котлі. Реагували на це по-різному. У декого почалася паніка, але більшість хлопців опанували себе і під постійними обстрілами утримували позиції. Через 3 дні зі штабу пролунала команда виходити. Нібито між керівництвом України і Росії є домовленість про коридор. Коли колона, що розтягнулася на 2 кілометри, вирушила, її почали обстрілювати. Під час переговорів у найближчому хуторі довідались, що росіяни змінили умови. Нам сказали, що хлопці, треба скласти зброю, залишити техніку і спустити прапори. Росіяни сказали, вони змінили умови. Ну, ми більшістю вирішили, що ми цього не будемо робити, бо я дуже сильно цікавлюсь історією і знаю, як Росія тримає своє слово. Краще загинути зі зброєю в руках, чим без зброї. Колона пішла на прорив. Росіяни відкрили вогонь з усіх гармат. В автобусі, яким їхав Артем, у живих лишилося лише 3 бійців. Водій і ми 2. Ми присіли з хлопцем, і він мені каже: не хвилюйся, прорвемося. Я пам'ятаю, у нього була вервиця з Майдану. Я дуже її добре запомнив. Я кажу, та прорвемося, і тут йому куля потрапила, мабуть, в спину, бо я пам'ятаю, що він скривився і почав падати, а мені в плече перша куля. Хлопця підхопили вояки на пікапу, що їхав позаду, але за кілька хвилин і він перетворився на металобрухт. Вибираючись з машини, Артем отримав ще 2 кулі. Одна пробила зап'ястя, інша – ногу. Коли зупинив кровотечу, зрозумів – треба рухатись. Вибрав свій темп, 15-20 метрів ліс, 2-3 хвилини відпочивав. Ліз на колінах і фактично на локтях, тому що тут була зап'ястя ще прострелена. Коли їде російська техніка, я притворявся мертвим, вони просто проїжджали, вони навіть не перевіряли, чи я живий, чи ні. І приблизно з 9-ї години я повз до 15-ї, доліз до крайньої хати. Бійця помітив місцевий мешканець. Запитав, з якої він армії. Коли почув, що українська, почав розповідати про хунту і звірства укропів. Але зжалився, забрав Артема у дім, нагодував і перев'язав. А наступного дня здав росіянам. Коли тащили мене до БМП, чим нас споряджує армія НАТО? Ну, я їм пояснив, що, наприклад, мене вона спорядила автоматом Калашника 68-го року. Російські солдати ненависті не проявляли, каже Артем. І дивувалися, як з такими пораненнями подолав велику відстань під вогнем і лишився живим. Питань вони задавали дуже багато. Найбільше, яке я пам'ятаю, вони задавали мені питання, де армія правого сектора, вони її знайти не можуть. А вони ж прийшли проти правого сектора воювати. І де дитячі у нас концлагеря. Згодом Артема Кравченка обміняли на російських полонених. Працівники Червоного Хреста привезли його до Дніпропетровська. Тут хлопець почав реабілітацію. Кулю витягнули лише одну. Братися за інші лікарі не ризикнули. Дуже небезпечно. З ноги видалили частину м'яза. Але Артем вірить, ходити буде і навіть бігати. Разом зі своїми побратимами у добровольчому батальйоні «Дніпро-1».